Ось по такій ґрунтовій дорозі люди добираються від траси Ужгород-Львів до села Стричава, а це 3 кілометри. Перші кілька десятків метрів – асфальт, який по мірі віддаленості зникає, а далі – суцільне бездоріжжя. Поламана дорога повністю. Ніхто не наладжує взагалі. Так що ми просимо, щоб наладили. Дорога в нас погана, треба ремонтувати машину кожен місяць. Зимою взагалі не можна тут їздити. За нас всі забулись. Власники автівок хоч обурені станом дороги, але все ж їздять. А от хто не має машини, доводиться ходити пішки. Адже громадський транспорт від траси до сіл Стричава та Княгиня, які відносяться до однієї сільради, не їздить. Ще за руських щось там мало здоли зробили, а далі все. Погана дорога, особливо важко зимою добиратись. Та старшим легше, бо вони більше вдома сидять. А молоді в нас ж з Княгині приїжджав, приходять діти, тут школа одна, дев'ятирічка, пішком. Така, як тут, ну трішки краще. У нас деколи щось ремонтують, ну не часто. У нас немає громадського транспорту, тому що у нас гірське село, кажуть, що не може доїхати автобус. Може, десь 10 років транспорт сюди не їздить взагалі. Люди добираються пішки. 3 кілометри. Як із Княгині, то центральної у нас 3 кілометри, так і з Тричави. На роботу всі ходять пішки. Діти в школу, у нас сільська дорога, тут йде 2 кілометри, діти в школу теж ходять пішки. Тому що автобус не дали. Проблема ще й у тому, що ямковий ремонт тут недоцільно проводити. Дорога потребує капітального відновлення. Гірські села дотаційні. Грошей у сільському бюджеті на потреби села не вистачає. У Княгині в нас дорога більш-менш в нормальному стані. Ми зараз робили ямковий ремонт на Княгиню десь 2 місяці тому. Но ще треба буде нам десь 6 тонн асфальта, щоб вже доремонтувати ямочний ремонт. По Княгині, по Стричаві дорога у нас у аварійному стані. Кювети чистимо самі. Листами писали на Ужгород, листами писали на Березни. Но сказали нам, що на 2018 рік постараються якісь виділити кошти, щоб відремонтувати дорогу до Стричави. Про необхідність капітального ремонту дороги до села Стричава та й у межах населеного пункту знають і районні депутати. Люди повністю не мають можливості сполучення з Великим Березнем. На якусь екстрену швидку допомогу люди навіть не надіються в селі. Можна говорити про те, що ця дорога, крім того, має велике значення, тому що якщо проїхати від Забродя до села Сіль, то вона на нижчому рівні, і якщо рівень води піднімається вверх, то та дорога також є затоплена. І ця об'їзна дорога, вона має таке значення, те, що нижня дорога буде в поганому стані, то ця верхня, відповідно, дає можливість з'єднувати населені пункти з Березним і з верхніми населеними пунктами. Чиновники кажуть, зверталися до вищого керівництва неодноразово. Пекар Микола Дмитрович, який від того села депутат, звернувся, щоб зробили проєктно-кошторисну документацію. По цій дорозі проєктно-кошторисна документація вже виготовляється. Звернули ми з тим питанням до Геннадія Геннадійовича, він дасть вказівку, щоб із додаткового фонду іменно на дороги виділити на цей напрямок дороги відповідні кошти. Місцеві жителі сподіваються, обіцянку відремонтувати дорогу у 2018 році місцева влада дотримає. Відкритим залишається питання, як людям витримати зиму.